Гірше, ніж Чорнобиль. Моторошно порожньо виглядає та частина Марнограду, що вчергове прийняла на себе ворожий обстріл. Будинок з забитими вікнами знову відчув на собі всю руйнівну силу руського миру. Російськими окупаційними військами було скинуто 2 авіаційні бомби по дошкільному навчальному закладу. Також постраждало 12 багатоповерхівих будівель, були вибиті шибки, вікна та двері. За медичною допомогою звернулося 5 цивільних осіб. Всім була надана допомога, вони були спрямовані до місцевої лікарні. Пан Леонід в своїй квартирі мешкає сам. Каже, що і в будинку майже нікого не залишилось. Це вже вдруге у вас так, так? Так, так. І от наскільки квартира вже страждає? Ну як, от ця стіна зовсім уже до сусідів, то, що ви бачили там, то їх там нема, чоловік умер, а жена там десь. Ну, ні, ну ні, там ніхто не живе. Угу. От так, от так. І все, що... Зараз я пройшлись по будинку, нікого немає, всі виїхали? Да, хто повиїжджав, ну хто де може як сховатись. Пану Леоніду тільки поставили нові вікна після попереднього прильоту. До цього 3 місяці чоловік жив без них. Нові конструкції беріг, бо це, може, єдина цінність, принаймні нова. Розуміючи, що від Мирнограду ворог не відстане, чоловік вікна не закривав. Так, вона відкривається, і все, вона пішла і не вибиває ні вікна. Двері сусідньої квартири вибуховою хвилею видавило в під'їзд. Пан Леонід зі свого помешкання не міг вибратися. Тому довелось чужі вбивати в дверний отвір. І отак я ж думаю, вона мені могла, ну, упала все тут. Як завжди, їхати нікуди і будемо до останнього, так каже і пан Олександр. Він тільки побував на прийоми у лікаря. Погано себе почуває. Залишаєтесь жити тут? У мене можливості виїхати немає. А багато людей виїхало? Вернулись многі. Повернувся багато хто. Після першого прильоту було в під'їзді 3 людей. Зараз трохи більше. Для підтвердження того, що евакуація рятує життя, цей будинок – найяскравіший приклад. Хоча ті декілька мешканців, що залишились в ньому жити, сьогодні кажуть, ну втретє точно в один об'єкт не прилетить. Нагадаю, пізно ввечері 31 травня росіяни спрямували на Мирноград 2 керовані авіабомби. Поранення дістали 5 осіб, пошкоджено 12 багатоповерхівок і адмінбудівля.